Маркевич на Джемаля. Джемаль прострілює зараз. У штрафному небезпечно може бути зараз. Підхоплює тут на виході Банасевич, віддає під удар зараз Задоя. Задоя лівою б'є. І тепер у гірнику Спорт Лиховитько грає. Якраз саме Лиховитько на лівий фланг віддає передачу. Навісна передача головою. 23-й номер. Так, вибачте, може бути небезпечно. Сікорський чисто зіграно. Арбітр показує, що немає ніякого порушення правил. Хоча Задоя до сих пір на газоні лежить, але підводиться Задоя. Є зона для удару. Можна бити здалеку. Є удар по воротах, але намертво забирає Зозулю. І перший біля бровки тут м'ячем заволодів. Віддає у центральну зону. Зараз небезпечно може бути. На третього номера Лиховитько. Лиховитько тут. Ну і стандарт на 20-й хвилині зараз. Іде на ближню стійку. Навіс! Небезпечний момент. І м'яч у сітці. 1-0. Гірник Спорт забиває. Ось цього ракурсу давайте подивимося. Тут буде краще помітно. От якраз іде навісна передача. По-моєму, там п'ятий номер. Команда. Але все це відбувається всередині поля і десь трохи на половині поля суперника. І все, втрата відбулася. Гірник Спорт через центр атакує. Хороший пас на Батюшина. Батюшин б'є. Одразу ж він вирішив воріт. Не кажучи вже про гол. Він падає і пенальті арбітр показує. Мілько завдає. У червоній Батюшин виконує штрафний м'яч у сітці. Прямо у дев'ятку Батюшин забиває. У ліву дев'ятку від себе. І рахунок у матчі стає 2-1. Гірник Спорт виходить уперед у цій зустрічі із Коварівським Колосом. Наприкінці 51-ї хвилини забиває Батюшин зі штрафного.
Сейчас, бегу. Все, бегу.